час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Вітаю! В ефірі регіональні новини. У мікрофона Софія Рідна і зараз коротко про головне. У Рубіжне прибуде мистецький кінопотяг. У сєвєродонецьких поліклініках з'явилися мобільні телефони. Французький художник висадив яйце. Відтепер у Сєвєродонецьку викликати лікаря додому або записатися на прийом можна по мобільному телефону. Про це повідомив головний лікар Сєвєродонецького центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Чорний. Засоби зв'язку для реєстратур придбали за бюджетні кошти, а стартові пакети та подальше їх обслуговування здійснюватимуться за рахунок благодійної організації «Міжлікарняна каса». Номери мобільних телефонів можна знайти на сайті Сєвєродонецької міської ради. Новини на радіо 49 паралель. 21 квітня в рамках проєкту «Поїзд єднання України Труханівська Січ» у Рубіжне прибуде молодіжний мистецький кінопотяг зі студентами, представниками профтехосвіти, волонтерами та 150 художниками з усіх областей України. Метою кінопотягу є заохочення професійного навчання молоді як елемент об'єднання країни та її розвитку. Адже саме кіно комбінує майже всі професії та дозволяє проявити себе і розвинути таланти. Детальніше про розклад подій у Рубіжному та Сєвєродонецьку можна дізнатись на Фейсбуці. До речі, це один з 5 потягів, які відправилися у різні куточки країни. Маріуполь через борги залишився без гарячої води до початку опалювального сезону. На цей час заборгованість міської тепломережі складає 850 мільйонів гривень. Крім того, зі слів міського голови, місто вже вичерпало ліміт газу. Та це ще не все. Вже у липні в столичному гідропарку відкриється безкоштовний кінотеатр для пенсіонерів під відкритим небом. Об'єкт має назву «Кіносад», в якому будуть регулярно показувати старі і нові фільми, проводити майстер-класи та виступи артистів. Проєкт є благодійним, тому вхід для людей літнього віку буде безкоштовним. І наостанок. Французький художник Авраам Пуншеваль успішно завершив свій 3-тижневий перформанс по висиджуванню курчат. Увесь цей час чоловік був загорнутий у спеціальну ковдру, яка підвищувала температуру тіла. Наразі артист чекає вилуплення ще 8 курчат, після чого проведе з ним 3 доби в прозорій клітці. Зазначимо, що раніше художник прославився тим, що провів тиждень замурованим у кам'яну брилу, а до того 2 тижні прожив у шкурі ведмедя. Це були всі новини на цю хвилину, а ми продовжуватимемо слідкувати за подіями регіону.